Усім привіт, дорогі друзі! Ми вимушені перенести вихідного відео на декілька днів, так як батько трошки прихворів. У нього температура майже 39, уявляєте, в такому стані дуже приємно зніматися. Тому давайте ми побажаємо в коментарях здоровечка, щоб він побистріше відбужував. І як тільки йому стане краще, ми відразу ж знімемо новий відосик з закладкою.